Дорогі діти Божі, давайте разом скажемо «Слава Ісусу Христу!» Залишився в історії прожитий день, правда? Він дуже нас втомив, правда? Хто був на роботі, втомився, хто, можливо, мав якісь переживання, якісь апойтменти, рішали напруження, але ми сьогодні являємося в цей вечір в домі Ісуса Христа, в домі молитви. І бажання мого серця, щоб кожен із нас, ми ободрились. Ми набралися силами. Ми сказали: «Ісус, ми хочемо більше Твого благословіння». Сьогодні коло на землі, воно звужається. Сьогодні великі політики заявляють, що ми уходимо у велику кризу. Сьогодні ми бачимо, як хвороби, вони просто одолівають людей. Якщо ми віддаляємося від Ісуса Христа, наше серце наповняє страх. Якщо, можливо, на цьому місці є відважна людина і каже: «Я не боюся нічого», то коли ти залишаєшся без Бога, без присутності Духа Святого, на твоє серце нападає страх. Друзі, дорогі брати мої і сестри, я радий тому, що на цьому місці є Ісус Христос. Він прийшов на це місце, щоб благословити своїх дітей. Тому що співалося в пісні: у нього є допомога. Він може рятувати, він може захищати. Але не тільки він це робить. Він не завжди рятує від смерті. Він не завжди вилікує від невиліковних хвороб. Не завжди. Але в нього ціль спасти твою і мою душу і ввести у вічні обителі, де перебуває правда і любов. Де перебуває він, Отець Небесний і Дух Святий, слава йому. Брати мої сестри, читаю Боже Слово, яке записане. 15 розділ Євангелія від Святого Луки. Візьмемо з 11 вірша. 15 розділ Євангелія від Святого Луки з 11 вірша. Ще розповів: в одного чоловіка було два сини. Молодший з них сказав батькові: «Отче, дай мені частину майна, яка належиться мені». І розділив батько між ними майно. А через кілька днів молодший син, зібравши все, подався в далекий край і розтратив там майно своє, живучи розпутно. А коли він усе прожив, настав великий голод у краї тому, і він став бідувати. І пішов і пристав до одного з мешканців того краю, а той послав його на поля пасти свиней. І він радий був наповнити шлунок свій стручками, що їли свині, та ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав: «Скільки наймитів у батька мого мають хліба надміру, а я тут з голоду гину. Встану, піду до батька мого і скажу йому: «Отче, я зрішив проти неба і перед тобою, і вже недостойний називатися сином твоїм. Прийми ж мене як одного з наймитів твоїх», і вставши пішов до батька свого. І коли він був ще далеко, батько побачив його і переповнився жалем, і побіг, кинувся на шию йому і почав цілувати його. А син сказав йому: «Отче, я зрішив проти неба і перед тобою, і вже недостойний називатися сином твоїм». А батько сказав рабам своїм: «Принесіть кращу одежу і одягніть його, і дайте перстень на руку його і взуття на ноги. І приведіть відгодоване теля, і заколіть, будемо їсти і веселитись. Бо цей син мій був мертвий і ожив, пропадав і знайшовся, та й почали веселитись». Амінь. Ви скажете, браті і сестри, на перший погляд: чому ти, брат, проповідуєш таку тему? Чому ти, брат, читаєш таке слово? Це слово було написано для народу ізраїльського.
Так, я не буду спорити. Це слово читається на євангелізаціях для того, щоб блудні сини і дочки поверталися в церкву Ісуса Христа. Так, я не буду спорити. Но я хотів би, щоб в цей вечір це слово пролунало найперше до мого серця. Бог положив мені на серце, я хотів би, щоб воно пройшло через мене. І кожний із нас сьогодні получили Боже благословіння для кожного із нас. Сьогодні голос Божий буде лунати до твого і мого серця. Питання залежить від тебе. Чи приймеш ти слово, чи відкинеш? Ви знаєте, що ми Богу говоримо завжди. Правда? Ми Богу говоримо завжди. Но Бог говорить до нас тоді, коли ми готові слухати. Якщо ми приготовили своє серце для того, щоб почути слово від Бога, Бог його пішле у твоє і в моє серце. Якщо ми скажемо у своєму серці, говори, Господи, раб твій слухає, Бог скаже тобі слово, котре обновить твою душу, і ти з силою Господньою підеш далі в боротьбу проти гріха, проти соблазна, проти беззаконня, щоб воювати, щоб відвоювати своїх дітей, синів і дочок для царства Божого. Я знаю одного брата, який живе у Портленді. Він розказував свідчення, як він додому прийшов, склонив коліна і почав молитись. І він відчув, як у ту кімнату прийшов диявол. І розпочалася боротьба за сина, якого викрадав диявол. Він свідкував, така боротьба була, що він нічого не міг сказати. Він говорив, во ім'я Ісуса не віддам. І начебто він уявляв, що він 1 міліметр своїх стопів підійшов вперед. Во ім'я Ісуса Христа не віддам. І 1 міліметр він йшов вперед. Слава нашому Господу. Брати мої і сестри, він не здався. За допомогою Духа Святого, за допомогою Ісуса Христа, він здобув сина. Він переміг ту боротьбу. Алілуя нашому Богу. Можливо, ти переживаєш сьогодні таку боротьбу за своїх дітей. Можливо, у тебе в домі є переживання, і ти молишся до Господа. Боже, дай свободу. Боже, дай порятунок. Боже, заступися. У мене немає сили, Господь, рядом. Господь може тобі допомогти. Я в це твердо вірю, бо не раз і в своєму житті бачу дуже багато милостів Господніх. Слава йому. Були 2 сина у батька. Була хороша, приємна атмосфера. І одного разу менший приходить, каже, батьку, розділи майно. У тебе є 2 сина, є старший мій брат, і я менший. І я розумію, що мені належить якась частина. Да, частина твоя, частина для старшого брата і частина мені. Розділи її. І батько, у мене питання, чому спадщина переходить від батьків тоді, коли батьки помирають, правда? А тут батько не задержується, розділює багатство, розділює спадщину, розділює майно, і менший син бере все і їде або йде в інший край. Далеко від батька, щоби там жити, як він хоче. І ми знаємо цю історію до кінця, ми її прочитали. Я не хотів би, ми повторювали її. Але, браття і сестри, цією історією, я думаю, що на той час, коли євреї слухали цю притчу про блудного сина, вони задавалися питанням, а чому це для нас? Ісус, що ти маєш в виду, коли ти розкажеш про непослушного сина? Для євреїв непослушний син – це позор. А коли Ісус сказав, що він пішов до іншого племені, до інших людей, до поганів, а якщо Ісус продовжує і каже, він почав пасти свиней, а якщо Ісус продовжує і каже, що він почав їсти ту їжу, яку свині їли, о, це позор. Не може такого бути. Ісус, що ти маєш в виду?
Це просто стид і позор. Брати мої сестри, то була причта, але на той час Ісус хотів заговорити до єврейського серця. Ісус хотів, щоб вони зрозуміли, на що я і звертаю увагу сьогодні, що якщо вони вийдуть з-під контроля Отця, вони підуть в далекий край і там будуть пасти свиней. Я не знаю на той час, чи зрозуміли євреї, що він хотів сказати. Но на сьогоднішній час я розумію для себе. Дорога молодь, дорогі діти, ми народжені в віруючих сім'ях. Для нас є призначена велика спадщина, яка оцінюється не в фінансах, яка оцінюється не в золоті, яка не оцінюється не в якомусь участку землі. Для нас є спадщина, яку призначив для нас Господь. Коли ми народжувалися у сім'ях наших батьків, батьки наші приводили нас, приносили, верніше, нас в дім Божий. Брали служителя, на руки благословляли, посвячували для Господа. Ми маємо, дорога молодь, велику спадщину від Господа, яка дарована нашим батькам, і вона нам призначена. Я хотів би, щоб кожен із вас, хто може молитися в цьому собранню, щоб ми молилися до Господа, щоб Бог Духом Святим касався наших сердець у цьому собранні. Щоб Бог відкривав своє небо і ріки з живої води протікали внутрішність нашу. Щоб нам ободритися, оживитися Духом Святим, котрий післаний на землю для праці у твоєму і в моєму серці. Для нас призначена велика спадщина. Алілуя нашому Богу за ту велику спадщину. Дорога молодь, дорогі діти, що зробив цей менший син? Він зробив помилку, яку свого часу зробив також і Ісав, коли він голодний вернувся з поля і каже Якову, дай поїсти, а Яків каже хитрістю, віддай своє первородство. Ісав не попильнував і каже, що мені первородство, я гину. Відрікся, проміняв. Дорога молодь, я сьогодні закликаю себе і кожного із вас, щоб ми ні в якому разі не знехтували благословінням наших батьків. Щоб ми ні в якому разі не знехтували спадщину, яка належить для нас від наших батьків. Благословіння, яке вони свого часу будуть передавати для нас. Да, сьогодні ми наповнені технологією. Да, сьогодні ми багато знаємо. Да, сьогодні нам хочеться жити без влади батька нашого чи матері нашої. Але я сьогодні хотів би сказати, щоб ми не допустили в нашому житті помилки, виходячи з охорони наших батьків. Також хотів би сказати для всієї церкви сьогодні, щоб ми не допустили грандіозної помилки в нашому житті. Щоб ми не вийшли з-під охорони Отця нашого Небесного. Друзі дорогі, дав нас є воля. Дав нас є вибір. Але Ісус Христос закликав на сторінках Євангелії, сьогодні закликає нас, що хто бажає бути учнем моїм, хто бажає у своєму житті йти за мною, хай зречеться самого себе і візьме хрест мій і йде за мною, хрест свій йде за мною. Друзі дорогі, брати мої сестри, приходячи до Ісуса Христа, ми повинні зрікнутися себе. Ми повинні завжди перебувати під охраною, під повелінням Отця нашого Небесного, який має достатньо хліба, який має достатньо благословіння,
який має силу довести тебе у свої чертоги, котрі Він приготував для всіх тих, хто полюбили явлення Ісуса Христа на землю. Алілуя нашому Богу! Брат і сестра, чуєш голос ніжний Духа Святого до твого серця. Не потеряй, тримай. Сьогодні багато голосів на твій адрес іде. Сьогодні багато голосів лунають до твого серця. І те можна. Можна розширити дорогу. Можна жити свобідно. Але це є обман. Є одна дорога. Однажды Ісус Христос сказав, що я дорога, правда і життя. Хто буде йти по цій дорозі, хто буде виконувати заповіді мої, той буде там, де перебуваю я. Слава нашому Господу! Брати, мої сестри, надую, що я звертаю свою увагу. Пішов блудний син. Опустився до нуля. Но є батько, котрий виглядає. Є батько, котрий чекає. Є батько, котрий плаче. Є батько, котрий молиться до Отця Небесного. Є батько, котрий день і ніч з думками, коли навернеться мій син. Фізичний батько. Но є також духовний батько. Це є Отець наш Небесний. Ісус Христос в цій притчі намагався відкрити любов свого батька, який післав його на землю для того, щоб відкрити дорогу до спасіння. Для того, щоб стати жертвою викуплення за всіх людей, котрі живуть на землі. Він бажав відкрити людям любов Отця. Батько чекає. Друзі дорогі, ми зараз будемо молитися. Але я хотів би сказати слово, яке лежить в мене на серці. Побуджене від Духа Святого. Батько виглядає. Батько чекає. Ось тут він бачить свого сина, який в лахмотях, грязний. Можливо, не гарно пахне. Приближається. Батько назустріч біжить, падає йому на шию, обнімає. Я довго тебе чекав. Син говорить, я недостойний. Я недостойний називатися сином твоїм. Я прогрішився проти неба, проти тебе, Отець, прости мене. Я прийшов для того, щоб бути в домі твоєму за раба. Слухати всі повеління твої, тому що я опустився до нуля. Я не знаю чому, но хочеться сказати, браття мої сестри. Можливо, є на цьому місці людина, котра відчуває у своєму серці голос і засудження від Духа Святого, що ти опустився, можливо, подібно як до той блудний син, опустився до нуля. І сьогодні ти хочеш, можливо, наїстися хлібом, котрий принесе спокій для твоєї безсмертної душі. Но ти не маєш його, тому що ти далеко зайшов, тому що ти пішов на чужу територію, тому що там немає покровительства Отця Небесного. Ти зайшов на чужу територію, ти почав питатися рожками. Ти дійшов до нуля. Якщо ти відчуваєш поклик Духа Святого, якщо ти відчуваєш поклики Ісуса Христа до твого серця, ти маєш повне право сьогодні про це сказати. Вийти наперед, признатися себе виновним перед Отцем Небесним, покаятися. А Він той, котрий чекає. А Він той, котрий виглядає. А Він той, котрий готовий сьогодні в цей вечір простити тебе. Сердечні рани твої перев'язати. Намастити небесним бальзамом, щоб ти знайшов спокій для своєї безсмертної душі. Він є той. Да, ми бачимо, що скоро благодать Божа забереться. Скоро закриються двері для язичників. Но сьогодні в цьому служінню ми чуємо ніжний голос Духа Святого. Прийди до мене і знайди спокій для своєї душі. Прийди, я зніму тягар беззаконня. Я зніму тягар гріха, я зніму тягар блуда і всякої нечистоти, і возложу на тебе тягар мій, який є легкий і любий. Алілуя нашому Господу. Брати мої сестри, давайте встанемо і будемо молитися до нашого Господа.